Я не работаю, блядь. Ты что не работаешь, мужик? Я работаю. А ты служишь, так, наверное? Да. А где ты служишь? Это конфиденциальная информация. Я понял. Ну хорошо, просто скажи, какая у тебя военная специальность? Ой, ну, блядь, я не могу так, понимаешь? Ну просто, это... кто ты? Связист, там, я не знаю, стрелок, наводчик, оператор, кто ты? Оператор. Оператор чего, просто интересно. Радиоэлектронная борьба, знаешь? О, ты знаешь, это великолепно. Я тебя искал. Угу. Я сам просто что специалист надо? По радиоэлектронике, радиоинженер. Угу. Смотри, угу. если частота 1 МГц, какая длина волны? Бля, ну это сложно. У нас тут ну, все по-другому. Ну элементарные же сведения. Ну ты же должен хотя бы хоть чуть-чуть знать радиоэлектронику. Это хорошо, что у них такие операторы, такие специалисты по радиоэлектронной борьбе. Это очень классно. Друзі, дякую вам за допомогу. Я з вашою допомогою роблю отакі речі. Сюди встановлюються певні електронні блоки, під'єднуються ще елементи. І оця штука отак розкладається, і вона використовується для певних речей. Це робиться зі скла текстоліту. От трішечки менша така штука. Ось вона теж так розкладається. І це утворюється антена безпалого. Сюди встановлюються електронні блоки. І це дуже-дуже корисна річ для наших військових. Прийде час і буде по можливості, ми покажемо, що це таке і для чого воно використовується. Це дуже потрібно нашим військовим. Оце я роблю з скла текстоліту. Я показував, було відео, я показував, що я придбав на ринку, і я там показував відрізки скла текстоліту. З них я роблю отакі речі, на які оце механічні такі штуки, на них встановлюється електроніка, і це такі цікаві-цікаві речі. Дякую вам, друзі, дякую вам за допомогу. Допомагайте, будь ласка, зараз дуже потрібна ваша допомога. Зараз дуже потрібна апаратура задля стеження за ворожими ДРГ. Щоб ми за допомогою геофонів відчували, де лазять ці тварі, ці терористи. Ці ДРГ. Дякую вам, друзі. Вже в нас є результати. Я дуже вдячний вам. І зараз дуже потрібна ваша допомога. Дякую вам, друзі.